СБУ затримала зрадника, який хотів передати росіянам флешку з даними про співробітників Служби безпеки, ЗСУ, ГУР та Азову. Військова контррозвідка та слідчі СБУ провели багатоетапну спецоперацію із викриття колишнього співробітника МВС України, який вирішив перейти на бік країни-агресора. Щоб показати свою користь рашистам, він зібрав засекречену інформацію про керівництво та кадрових співробітників силових відомств України. Чоловік планував особисто передати дані до посольства РФ в Будапешті на флешці. Втім, співробітники СБУ затримали його на пункті пропуску під час спроби перетнути державний кордон. З початком повномасштабної агресії зрадник проживав на території Білої Церкви, був активним прибічником «руського міра», але керувався не тільки ідеологічними мотивами. Зокрема, розраховував стати головним поліцейським столиці та Київської області у разі захоплення регіону. Ця особа перебувала на прямому контакті із російським диверсантом Ігорем Безлером, а також підтримувала дружні зв'язки з іншими представниками так званої міліції ДНР. Саме за їхньою наводкою затриманий почав збирати засекречені дані про співробітників СБУ, ГУР, лідерів руху Азов, а також військовослужбовців 72-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Встановлено, що окрім картотеки українських силовиків, він збирав інформацію і про важливі об'єкти ЗСУ. Бази, склади, арсенали, місця їх розташування. Під час обшуків у фігуранта кримінальної справи знайдено пістолет Макарова, символіку терористичної організації ДНР та забороненої в Україні комуністичної партії. Усі вилучені матеріали відправлено на експертизу. Наразі затриманому планується повідомлення про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада.